Близько 10-ї години ранку біля Свято-Успенського собору ПЦУ у Полтаві ставлять три труни і накривають українськими стягами. 27 липня відспівують бійців, полеглих на війні. Іван Павлов, Анатолій Срібний і Павло Обіход з Полтави. Віддати їм шану прийшли рідні, друзі, знайомі та побратими. Десятирічний солдат Іван Павлов загинув 12 липня біля села Красногорівка на Донеччині. Чоловік був стрільцем, повідомив Суспільному начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій. Пішов добровольцем. Вирішив, каже, що чекати. Ну, залишилась мама у нього, старенька. Брат менший. Людина проста була. І порозмовляти. Він добрий був айтішник. Він був налаштований до кінця. Каже, буду до кінця воювати. Того дня біля Красногорівки поліг 45-річний солдат Павло Обіход. На війні він був кулеметником стрілецького взводу. У Павла лишились батько, брат, дружина, двоє дітей та онук, розповіла Суспільному знайома бійця Лариса Козік. Веселий хлопчик. Ну, він рано залишився без мами, дуже рано. Ще маленький батько виховав його і ще молодшого братика. Навчався в нашому будівельному техуніверситеті. Працював, наскільки, як я знаю, працював екологом на заводі. Це була дуже добра, порядна людина. Прощалися 27 липня із 46-річним солдатом Анатолієм Срібним. Він помер 14 липня у лікарні в Дніпрі від поранень, які отримав 8 червня біля міста Бахмут на Донеччині. Чоловік був навідником аеромобільного батальйону, повідомив представник терцентру комплектування Сергій Шкурупій. В Анатолія лишився старший брат, каже Ольга Ромодан. Я його пам'ятаю. Ну, таким завжди веселим, життєрадісним. І він дуже мамі допомагав. Ну, прив ту цибулю мішками, картоплю мішками додому, прину, щоб було, маму заготовка була, щоб вона на базар не ходила, важкі речі не таскала. Ну, то він дуже піклувався про маму. Поховали бійців на Затуринському кладовищі біля обласного центру. Ела Трубієнко та Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.